Всім доброго дня, мене звати Рімела і моя камера стоїть криво. Хто я? Хто я? Я людина. Слава тобі, Господи, я людина. Але я людина, я така сама, як і ви. Ви чого не дивитесь? Прийміть мене, люди добрі. Так, правда, все. Ще б нехай ще було. Взагалі нічого не вмію. Так і живемо. Андроїди. Дурний андроїд, не можу андроїд. Інка така нещасненька. Сонечко світить, квіточки літають. Ой, метелики. Ладно, зима на дворі. Я постараюсь ставати краще для себе, для вас. Ну ви, умнічки просто. На все добре, я вас люблю, але я вас ще не знаю. Але ладно. З вами була я, Рімела. Заходьте ще.